У мене друг був, він теж був на условці. І він залетів, а я взяв все на себе. Ні, ну я теж там був, ну мені б нічого не було. Він просить не показувати його обличчя і не називати ім'я. У 17 років хлопець відбуває покарання за крадіжку з проникненням у приватну власність. Термін 2 роки і 3 місяці мав би провести за ґратами. Втім, в Україні підлітками, які скоїли нетяжкі злочини, переважно крадіжку чи хуліганство, займаються у центрах ювенальної пробації. Перевиховують і дають шанс повернутися до нормального життя. Проводиться діагностика, визначаються і у кожної дитини криміногенні потреби, чому саме вони скоїли це правопорушення і як необхідно надалі працювати, щоб правопорушення не повторилося у майбутньому. На обліку в центрі пробації у Запорізькій області 32 неповнолітніх, з них 7 дівчат. Мають умовний термін від 1 до 2 років. Немножко була неправа, не потрібно було вмішуватися в ситуацію і потрібно було себе немного контролювати. В центрі пробації мені допомагають стати на вірний путь і справитися. Найчастіше таким дітям не вистачає турботи, коли батьки п'ють чи вживають наркотики. Або ж навіть тоді, коли у фінансово забезпеченій родині батьки не знаходять часу на спілкування з дітьми через зайнятість на роботі. Тоді, кажуть психологи, спрацьовує індекс хорошості. Аби звернути на себе увагу, одні діти намагаються стати в усьому кращими, інші навпаки. Ну, значно простіше розбити вікно, чим там навчитися грати на фортепіані. Це привернення уваги ось таким деструктивним способом, але все ж таки це крик про допомогу. То якраз у ті центри пробації, які підставляють плече і виховують навички безпечної поведінки, виховують навички лідерства, якимось чином заміняють ось цю батьківську неувагу до таких дітей. Зі складними підлітками займаються психологи, волонтери, правоохоронці. Для них проводять тренінги, правопросвітницькі лекції, допомагають визначитися у житті. Я хочу стати поваром-кондитером. Це замечательна професія. Я думала про те, щоб уїхати в Польщу, там зарплати набагато краще, намного. Там живе мій брат, і коли мені сповниться 18, я вже уїду туди. Зважаючи на високий відсоток міграції та небезпеки, які можуть підстерігати заробітчан за кордоном, для неповнолітніх центру пробації організували школу безпечної міграції. Вони в групі ризику потрапляння в ситуацію експлуатації. Бо, як правило, такі діти вони мають освіту ПТНЗ, а вони вміють щось робити руками, а закордонні роботодавці вони дуже цінують таких людей, які щось роблять руками. Підлітки вчать, як не потрапити в пастки торгівців людьми, що варто знати про міграцію та працевлаштування за кордоном. Поміж цим обговорюють важливість здорового способу життя, громадянську відповідальність та розвиток лідерських якостей. Ті, хто засвоїли життєві уроки, пройшли увесь випробувальний термін у центрі пробації без правопорушень, на повторному суді звільняються від кримінальної відповідальності. Вважається він як несудимий. Але якщо він не виконує обов'язки, а вчиняє правопорушення або скоює повторний злочин, в такому випадку, якщо повторний злочин, засудження нове, а якщо не виконує, скажімо так, те, що передбачено вироком, тоді вони направляються в місця позбавлення волі. Психологи впевнені, вмотивувати перейти на сторону закону можна кожного складного підлітка. То потребує багато терпіння, так, стойкості, я би сказала, але все ж таки то можливо. Луїза Шубіна, Андрій Снісаренко, ТВ5.